Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Зимовий синоптикет знову прийшов на роботу робити вам погоду. Репутацію лютого вже зіпсувала п'ятниця, тож субота може бути якою завгодно. Ми все одно її полюбимо. За контрастом. 13 лютого у Дніпрі холодно, вітряно і надвечір сніжно. Температура повітря рівна і стабільна – 13 градусів нижче нуля. Відчувається, правда, як мінус 21. Але нам не звикати, правда ж? Атмосферний тиск у межах норми, вологість висока, але не критична. У неділю, 14 лютого, трохи сніжно, трохи сонячно. Західний вітер дозволить собі пориви до 14 метрів за секунду. Температура повітря – мінус 10-12. Сніжити почне після 14-ї і вже до ночі проти понеділка. На півдні регіону не дуже південно. В суботу – мінус 9-11, в неділю – від 6 до 9 градусів морозу. Тиск атмосфери підскочить вранці 14 лютого. Опадів погодна мапа не показує обидва дні. Кривий Ріг і Жовті Води. Ваші вихідні також без опадів, але з морозом. 13 лютого – мінус 11-13, 14-го – мінус 6-11 нижче нуля. Субота хмарна, в неділю – подарункове сонце. Тиск атмосфери нестабільний, в суботу – в межах норми, в неділю – високий. Вітер західний, поривчастий, 14-17 метрів за секунду. Який він, одначе, недобрий. Павлоград, Кам'янське, Новомосковськ. На вулицю варто виходити лише тим, хто міцно тримається на ногах. Вітер іще не шквальний, але вже й не лагідний. Пориви собі дозволить до 16-17 метрів за секунду. Температура повітря в суботу – мінус 11-12, в неділю – 9-11 морозу. І 13-го, і 14-го бачу на погодній мапі сніг у ваших краях. Невеликий і нетривалий і в суботу, і в неділю, в першій половині дня. 14 лютого – Міжнародний день дарування книг. Ви, мабуть, чекали від мене розповідь про червоні сердечки і День закоханих, а ні. Я сьогодні Едуард Непередбачуваний, тому приготував іншу історію. Це свято заснувала звичайна американка, мама трьох дітей Еммі Бродмур. Один із її синів і спитав Еммі, чому немає в році такого дня, щоб люди дарували один одному книги. Просто так. Жінка подумала, а і справді, нема, то треба зробити. Зараз Еммі Бродмур підтримує спеціальний сайт дитячої книги в Сполучених Штатах Америки. А тоді, у 2012 році, вона просто звернулася до своїх знайомих, колег, блогерів, людей, активних у соцмережах. А давайте всі одночасно подаруємо комусь по книзі і розкажемо про це публічно. Ніхто не відмовився. І завдяки цікавості маленького хлопчика у нас є ще одна хороша традиція. А як об'єднати книгу і любов? Я думаю, ви придумаєте самі. Не хворійте, не сумуйте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!